дня всім, кого цікавлять садки, природа і життя загалом. Ось минув рік. За цей рік було зроблено чимало в цьому невеличкому райському садочку. І я пропоную разом з моїм гарним товаришем, колегою Олександром Лавровим пройтися по садочку, познайомитися з новинками, подивитися, що зроблено, що ще планується зробити. Тобто в подорож запрошую. Ось ми прийшли і починаємо з саду безперервного квітування. Перший шар цибулевих ранніх цибулек відійшов, це була хіанодокса, підсніжники, пушкінія, ряд інших рослин цікавих. Зараз і беріз цвіте, тюльпани відходять уже тут. І очікується уже масово літні квітучі багаторічники. Все перезимувало просто відмінно. З осені був посіяний газончик невеличкий, посаджена букетна посадка яблуньки, сорт Ола, і вже зацвів буквально на другий рік і виглядає доволі казково. Так званий садок безперервного квітування. Навесні минулого року цей садок тільки в планах був. Сьогодні під зиму було висаджено дуже багато багаторічників, і сьогодні ми можемо вже результат бачити. Це мікси нарцисів від ранніх і пізніх, які тільки зараз будуть цвісти, декоративні цибулі, дзвоники, дібровник, троянди, гіацинтаїдиси або проліска іспанська. І ряд інших культур. Він чимось буде нагадувати і сад безперервного квітування, але рослини саме ті, що саме в англійських садах використовуються. Плюс гортензія деревовидна. І стінкою буде відгорожено все це від французького саду, який поки гуляє, думка на думку набігає, що там буде, але форма доволі складна, і зараз я вагаюся, але планую до осені вже забити до кінця і французький сад. Цю цікавинку я підгледів в одному з американських журналів для садівників, де розповідалося, як, щоб понизити ріст черешні, роблять так звану плодову стінку. Я вирішив те ж саме так само попрацювати і з яблунькою. От ви бачите, на другий рік яблуня зацвіла і дасть дуже потужний врожай. Це все райка. Це райка сорт Вірджинія. Минулого року почали формувати горизонтальну пальмету. Ви бачите вже перший результат, це дійсно захоплення якесь. А уявіть, коли це буде 4-5 поверхів гілочок, це взагалі казка. Італійці цю конструкцію називають берса, коли арка обсаджена якимись рослинами. В даному випадку це сорт райки Royalty, червоноквітучий, червонолистий, червоноплідний. Ця арка буде затягнута повністю, влітку можна там з задоволенням відпочити. Букетна посадка, яка складається з двох сортів. Тут білоквітучий долга і один з клонів Недзвенецького. Бачите, другий рік яблуням і вже на повну потугу цвітуть. Подрібненими гілками, нічого не пропадає в цьому садку, нічого не спалюється, все йде на користь. Японський садок. В минулому році тут голо було, тут цей рік вже більш-менш пшанка пішла. Я підсадив очіток їдкий, ви бачите, флокс шиловидний, голубого кольору вздовж сухого ручая.
Там ірис сибірський, і самі яблуньки вже більш-менш певну форму мають, але працювати з ними прийдеться серйозно. Це літо буде присвячене саме формуванню цих так званих хмарок, які на кожній гілочці будуть розташовані, але вже структурно дерева сформовані. Чи то з однією довгою гілкою, чи гнуте дерево, чи у вигляді букви «С». Тобто 5 форм ніваки було взято за основу, і вони будуть чітко нагадувати саме японський стиль. Мабуть, найбільше розмаїття видів буде притаманне саме для китайського садка, де ми зараз знаходимося. Тут планується десятки видів рослин, як трав'янисті багаторічники, так і кущі і дерева. Дуже цікава планується композиція, уже обриси певні є. Далі буде більше. В ізраїльському садку цієї весни вже зварені форми під форму мінора. Перший ярус вже закладений, цього року планується вже другий ярус, наступного року третій, і буде форма закінчена. 3 яблуньки так і зроблено. В такому стилі. Засіяний газон вже осінню. Непогано презентував, хоча є і випади, але все відремонтується, буде чудово. Зроблена доріжка, вздовж якої будуть посаджені декоративні квіти. Це буде доволі презентабельно виглядати і, сподіваюся, сподобається багатьом. На другій частині плакучі форми яблуньок, які теж будуть цвісти вже в цьому році. Єгипетський садок потихеньку формується з дерев піраміди. Це канделяброва так звана піраміда, вже закладена в минулому році, а ось деревце невеличке буде розкладено цього року. Тобто процес потихеньку йде. Підросли дерева, які будуть нагнуті вздовж металевої піраміди і обкладені з усіх сторін. І потихеньку буде займати свій вигляд. Між рослинами декоративними будуть посаджені злаки, починаючи з міскантуса і закінчуючи якимись низенькими видами, чи це буде ще думки. Працюють. Щось побачить цікаве, хочеться у себе запровадити. Тобто цей процес без кінця і початку. На мою думку, все-таки має право на життя так звана балконна культура дерев, зокрема яблуні. В горщиках, це не бонсай, однозначно це не бонсай, але це карликові дерева, яким, зокрема, цьому дереву вже біля 20 років. Воно чудово росте, зимує відмінно в прикопі, квітує, плодоносить. Казка. Тобто бажаючі, які хочуть у себе на балконі мати таку рослинку, спокійно її можуть вирощувати. Взимку взагалі не складно зберігати з пінопласта ящик зробити і спокійно зимує. Головне не дати пересохти дереву. Ми потрапили в маточник. Не всі дерева розцвіли. Рівно рік тому тут квітування більш потужне було, але потихеньку за пару днів буде все в квіту. В минулому році у мене біля 3 десятків сортів було, а завдяки першому відео я познайомився з унікально чудовою людиною, власником розплідника під Уманню, Ігорем Пачінком. Він наділив мені декілька десятків живців нових сортів. І я перещепив дуже багато своїх старих дерев, частину закуру посадив, частину зимового щеплення було зроблено. І сподіваюся, бруньки прокидаються потихеньку, сподіваюся, що більшість із них приживеться. І в мене колекція суттєво збільшиться.
ми бачимо різні сорти, різні форми. Виглядає просто чудово. Червоноквітковий і червоноплідний сорт «Голубок», білий унікальний гарний сорт «Еверест». Клони Недзвецького, просто казкові квітки. Невідома назва, але квітне, мабуть, краще всіх, але це дуже пізній сорт. Royal Beauty, плакуча форма, дуже цікава і відома рослина. І Лізет і Ола, два дуже схожих сорти. Вони у багатьох садках прикрашають садиби. Дуже простий, ефективний метод боротьби з бур'янами. Минулорічне листя товстим шаром вкривається доріжка, листя перегниває, ґрунт поліпшується, бур'янів немає. І масово цвіте лунарія, самосів. Минулого року ми згадували про сорт райки з Казахстана. Той рік декілька бутонів було, цей рік усипано все. Білоквітучий, а плоди жовтого кольору дуже цікаві. Важко сказати, що їстівні, але декоративно виглядає. Ми з вами подивилися наробки минулого року. Планів дуже багато. Кожного дня завдання собі даєш, встаєш, працюєш. І є сподівання, що наступного року ви зможете побачити значно більше. З Сашою у нас це вже перетворюється в традицію. Після другого фільму, я сподіваюся, буде і третій. І дуже цікаво буде спостерігати увесь цей садок в динаміці. Від часу його створення до набирання потужності, зрілості. Звичайно, без помилок не обходишся, дуже багато приходиться перещеплювати, бо не 100% приживається. Тобто кропітка робота, але робота в задоволення, і тому все це з такою радістю кожного ранку встаєш і робиш. Що і вам всім бажаю, здоров'я, миру на нашій землі, ясного неба і всього найкращого.